Вітання всім учасникам сьогоднішньої конференції. Попри складний час, тема нашої всеукраїнської науково-практичної конференції дуже актуальна, як то кажуть, на часі. Щодо основного посилу позашкілля, це патріотизм, безпека, розвиток. Це для Луганської області найактуальніший запит не тільки сьогодення, а й на найближчі роки. На жаль, Луганщина, як Донеччина та Крим, відчули так звані дружні обійми руського миру практично ще до отримання незалежності України у 1991 році. А у 2014 році ми вже побачили кривавий оскал цього миру. Саме тому зрозуміли ми, що патріотична складова повинна бути у всьому. На жаль, нам не все вдалося. Але саме те, що через так звані руські, російськомовні області русня зламала зуби, свідчить про те, що ми були на правильному шляху. Сьогодні Україна не має повністю безпечних областей, але найбільш небезпечними були, є і ще на довгий час будуть залишатись області, де відбувалися і відбуваються бойові дії та де знаходиться територія тимчасової окупації. Але проблеми та виклики при їх правильному вирішенні відкривають можливості подальшого розвитку. Так, побачимо, як на нашій області. Так, безпека. На сьогодні Луганська область є найбільш небезпечним регіоном щодо замінування. І, на жаль, ця тенденція буде тільки погіршуватись. А це, враховуючи, що вся область знаходилася або бойові дії, або передислокація військ, це фактично вся територія на довгі роки буде заборонена робота в природних об'єктах. Як ми бачимо вихід з цієї ситуації? Перш за все, це робота в межах природних об'єктів, населених пунктів та закладів освіти. Створення шкілок і розсадників на територіях закладів освіти, біля домівок, в рісницях, де відбулося якісне розмінування та озеленення своїх громад. Також ми бачимо це в зверненні через органи місцевого самоврядування до ДСНС щодо пріоритетного якісного розмінування хоча б одного природного об'єкту біля населеного пункту з метою створення там рекреаційної зони та так званого освітньо-виховного природничого хабу. Наступне – це участь учнівської молоді в розробці проєктів сталого розвитку своїх громад через залучення їх до роботи дитячих громадських екологічних організацій, дитячого екологічного парламенту України тощо. Я впевнений, що саме практична спрямованість екологічно-туристичної роботи стане важливим чинником не тільки стримування, а й розгортання розвитку подальшого нашого напрямку роботи позашкільно в громадах області. Наступне – це поширення виїзних форм роботи з дітьми природи за межами області. І тут нам знадобиться реально потрібна буде допомога від колег з інших областей. Водночас такі саме виїзні форми роботи посилюють національно-патріотичну складову екологічно-туристичного напрямку роботи. Впевнений, що ці потреби також будуть спонукати для створення міжнародних європейських екологічних таборів широким залученням і представництвом нашої молоді. Безпековий виклик буде проявляти ще й багато в чому. Це і забруднення ґрунтів, водойм та джерел питної води, поширення серед здичалих та диких тварин епізодії, захворювань, сказів тощо. І таких проблем буде значно багато. Наступний виклик – це психофізичний стан дітей, як важлива складова збереження генофонду, репродуктивних функцій та здоров'я нації для майбутніх поколінь. Ми розуміємо, що вже зараз практично кожен українець має посттравматичний стресовий розлад, так званий ПТСР. Тож, Володимир Валентинович, звертаюся до вас, попри потенційний спротив та зауваження професійних психологів, як у випадку з COVID, давайте започатковувати заходи, які б сприяли зменшенню негативних наслідків цього явища. У нас є багаторічний такий досвід, і ми знаємо, що найкращий лікар – це природа. Ще один з шляхів подолання наслідків впливу війни на здоров'я дітей – це забезпечення їх здоровим, якісним харчуванням. Нам треба навчити дітей самозабезпеченню тваринною рослинною продукцією. Тож, продовжуємо акцію «Юнатівський продовольчий бум». Водночас слід додати до цього економічне навчання. Слід також проводити роботи серед агрофірм щодо
цінування людського капіталу, а серед дітей відродити повагу до родини праці. Наступний виклик – це демографічний. Не менш важливий і більш складний. У 2014 році Луганська область втратила на певний час значну територію, людський потенціал. Людський. І він був доволі значний. Потім прийшов 2022 рік. На вересень 2022 року область, на жаль, втратила 50% закладів освіти та учнівської молоді. Так, після деокупації кількість учнів повинна збільшуватися за рахунок дітей, які з різних причин залишились на тимчасово окупованих територіях. Але діти, які покинули територію області, приїхавши в безпечні місця в Україні та за кордоном, не всі і не відразу повернуться в область. Зменшиться кількість та локація закладів освіти в умовах, які тієї розрухи, яку нам залишають окупанти, у громад не відразу дійдуть руки до позашкільної освіти. Саме зменшення кількості учнівської молоді буде основним фактором нашої області для стримування розвитку закладів позашкільної освіти, особливо профільних. Ми це розуміємо і бачимо вихід в наступному. Це беззаперечне переходження на фінансування позашкільної освіти з першого коншику, так звані субвенції, але це в першу чергу буде сприяти комплексним закладам позашкільної освіти. Треба законодавчо врегулювати можливість фінансування навчання дітей у творчих об'єднаннях закладів позашкільної освіти інших громад, переважно обласних, створення так званих обласних центрів профільної позашкільної освіти за змішаною формою навчання. Також цьому буде сприяти створення закладів, опорних закладів позашкільної освіти в великих громадах. Луганщина має такий досвід 2003-2008 року, коли в області було створено 4 екологічно-туристичних центрів на базі шкіл. На жаль, після 2014 року на підконтрольній Україні території 3 таких центри залишилися. Вільхівський центр, який знаходився в Станично-Луганській громаді, у 2016 році поновив свою роботу. Він також пережив адміністративну реформу, а у 2021 році, відповідно до закону про повну загальну середню освіту, пункт 4 стаття 31, цей шкільний центр набув статусу позашкільного підрозділу. І це лише один шляхів інтеграції повноцінної позашкільної освіти в освітній простір закладів загальної середньої освіти. Я думаю, що при правильному підході і місцеві органи громади, органи самоврядування стануть на наш бік. Наступне. Проблема – це кадрове забезпечення. Вже зараз в області нехватка вчителів. Не всі педагоги з тих, що залишились на територіях, повернуться. І ті, хто зараз працюють, повернуться в область. Частина педагогів, які стали колаборантами, покинуть територію області, а частина буде відсторонена від цього процесу, і це, до речі, справедливо. Тому слід шукати інші форми залучення педагогів до діяльності закладів позашкільної освіти. Нам доведеться переходити на повне педагогічне завантаження керівників творчих об'єднань, змішану форму навчання, залучення до роботи одного об'єднання декількох педагогів. Ось одна з таких моделей – це вчений працівник обласного закладу позашкільної освіти, вчитель школи та фахівець. Можливі були курси на замовлення, короткострокові гуртки, робота об'єднань, які будуть розірвані в часі та територіально. І це дуже складний процес, він потребує нормативно-правового та фінансового регулювання, і, мабуть, це окрема тема, але нам її не уникнути в цей період. Наступний виклик – це матеріально-технічне забезпечення. Як я вже відмічав, наш центр вже починав роботу, так би мовити, з нуля. У 2019 році завдяки підтримці обласної військово-цивільної адміністрації та департаменту освіти і науки наш центр отримав сучасну оргтехніку, обладнання туристичне та інше для роботи обласного намето-екологічного табору експедиції. Також завдяки співпраці з екологічною програмою ПРООН ми отримали обладнання для проведення тренінгів і
змоніторену стану довкілля. Від проєкту USAID економічна підтримка Східної України, Луганський обласний центр повинен був отримати у травні-червні 2022 року матеріальні ресурси для створення 4 мобільних навчальних пасік на суму майже в 1 мільйон гривень. З подальшим розвитком цього проєкту в проєкт «Шкільне очільництво». Тепер я можу сказати, що на щастя, ми не отримали це обладнання. Бо наш центр після окупації міста Креміно один з перших попав під роздачу так звану окупантів. Було повністю викрадено все туристичне обладнання, генератори, намети, розкладні меблі, посуд. А потім почали грабувати все інше, навіть акваріуми Петергові. Доведеться це починати все заново. В умовах, які будуть після деокупації області, це здається майже неможливим. Але враховуючи наш попередній досвід, є впевненість, і навіть не надія, що ми все це відновимо. Треба лише бути потрібними країні, області, суспільству, а головне дітям. Після деокупації до нас повернуться діти, які довгий час знаходились в Європейському Союзі, в країнах Європейської спільноти. І саме вони не дозволять нам бути такими, як ми були до цього. Я не кажу, що ми були не такими, але нам буде стати ще кращими, ще сучаснішими, ще модерновішими, ще практичнішими. І ще один дуже важливий виклик. Він буде притаманний лише для Луганської, Донецької та областей та Республіки Крим. Це повернення до складу України незаконно окупованих у 2014 році Росією територій нашої країни. Ось тут буде повний перелік проблем і викликів на порядок більший від попередніх. Буде перехідний період, коли від системи освіти і виховання відлучать всі так звані місцеві кадри. І нам буде потрібна саме національна патріотична складова роботи з молоддю майже в усіх напрямках, враховуючи той кадровий голод, який відчувається навіть на підконтрольних в Україні територіях нашої області, це буде складно. Тому я маю честь після деокупації Луганщини запросити моїх колег-патріотів для спільної праці на благо нашої області і всієї України. Це ясна річ, не всі проблеми, які виникли і стоять перед освітою, позашкільною всією освітою нашої області. Їх набагато більше. І, на жаль, вони ще будуть виникати, як гриби після дощу. Але на прикладі цих найбільш таких суттєвих проблем я хотів показати, що ми їх бачимо. Думаємо, як їх вирішувати, плануємо декілька можливих сценаріїв розвитку подій. Розуміємо, що терміни їх реалізації будуть залежати в першу чергу від наших Збройних сил України та від того, як кожен з нас буде їм допомагати і боронити свій фронт. Але для нашої області, незалежно від цього, головним були і будуть безпека, патріотизм, практичність і наостанок. Я хочу висловити велику подяку нашому національному колонно-туристичному центру за те, що він у цей складний період, незважаючи на всі труднощі, так швидко переорієнтувався і вів багато заходів, які просто, як кажуть, яблучка для педагогів і дітей, які відгукуються в серцях всіх українців. Дякую за увагу. Луганщина – це Україна. Слава Україні! І разом до перемоги!